Майже 10 років наодинці Євгенії Шеломій довелося зустрічати старість у самотності. Всіх, кого знала та любила, поховала. Єдина розрада – пані Тамара. Односельчанка тепер для бабусі вся її родина. Продовження історії далі. Євгенія Іванівна у свої 77 душею не старіє, хоча на своєму віці бачила і війну, і голод, і злидні. З 58-го року я пішла на роботу. І казала заробити хоч якусь копійку, щоб хоч купити та хліба наїстися, бо ми тоді не наїдалися, його не було. На старості залишилась одна з колись великої родини. Та каже, доля одне забирає, а інша дарує. Ось і знайшла собі янгола-охоронця. Да, зрібла. Зараз повиношу. Ну і на городу тоді. От там, де ваша куча, що дівчата. Хорошо. Ну і все. Бо тобі ж ще бігти та й бігти. Пані Тамара – соціальний працівник. Її покликання – опікуватися старенькими. До бабусі Жені ходить ось уже 8 років. Каже, за цей час не лише здружилися, вросли одне в одного душами. Така робота мене ніскільки не смущає, тому що я працювала медицинським працівником. С такими людьми я сталкивалась, и они мне никогда не были байдужи. Мы тоже когда-то в старости будем такими самыми старенькими, может, и нам придется таке. Ну, в жизни все бывает. Для старенької ж вона єдина радість. Бабуся каже, більш за все цінує моральну допомогу. Вона мені дочка. Вона мені як подруга. У мене бувають такі тяжкі моменти, мені нікому сказати, хіба що 4 котів. От з ними я повиложу все в світі. А я її по собі, а я їй розкажу. Таких підопічних у Тамари Йосипівни аж 11. Каже, кожному встигає приділити увагу, хоча має і власну родину. Ну, як нам без них? У мене і бабушка старенька була, з нами прожила всю життя. И мама. Есть, конечно, есть бабушки старенькие, есть, ну каждому не угодишь, ну стараешься, находишь подход для них. Наступного разу вони зустрінуться за 2 дні, аби обмінятись теплом своїх душ. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.